Слава Україні! Що ж, подякую вам за матч, хоча і програли сьогодні. Так, вашу думку, взагалі, які враження після матчу, що після себе суперник, можете сказати пару слів взагалі, як тренер? Ми за суперником не слідкували, ми за собою намагалися слідкувати. Не вистачає витривалості, треба тренуватись, поки досі не почали тренуватись, дуже важко бігати. Суперник вище по рівню, по майстерності, по фізичній підготовці, все видно. Хочу казати відверто, це і по рахунку теж ми це бачимо. А так, треба починати з себе. Ну і у нас сьогодні збір слабкий, було 7 людей, точніше 6,5, я себе за половину вважаю, бо я не граю, ну, довелося. І один ще травмувався, тому в процесі гри, тому нам дуже важко було бігати проти такої досить швидкої команди. Так що дякую супернику за гру, ну а нам дякую, що ми приїхали, зіграли. Бажаю успіхів вам в наступних матчах і перемог в турнірі. Дякую.